38-річний священник УГКЦ Степан Сус цього року став наймолодшим католицьким єпископом у світі. Таке визнання заслужене. За останні роки отець Степан, як настоятель найбільшої львівської церкви, гарнізонного храму святих апостолів Петра і Павла, став широко відомим не лише серед вірних УГКЦ. Сьогодні уже владика Степан є гостем у програмі «Західнет Лайв». Вітаю вас, владико. Вітаю. Хотів почати нашу розмову з того, як ви бачите роль священника і церкви загалом от в сучасному світі, в світі соцмереж, можна сказати. Ну, роль церкви і священника, вона є незмінна завжди. Тобто священник і церква покликана говорити людям про людяність, про те, що людина має гідність, що вона це життя, яке подароване Богом, має прожити гідно, правильно, добре. Пам'ятаючи, що кожен день – це великий Божий дар, і ми повинні його самі, маючи свобідну волю, наповнювати хорошим і правильним змістом. Але як це має відбуватися? Колись церква промовляла, ну, фактично в односторонньому такому напрямку, так? Так само, як колись медіа мовили собі і їх слухали або не слухали. А в сучасному світі треба дискутувати, комунікувати. От як, наприклад, священники, от коли вони ведуть там, ну, вони багато з них мають сторінки в соцмережах, от коли вони вв'язуються в якісь суперечки, це не є проповідь, і там дуже видно людей насправді. Ну, я думаю, що звичайно священники є люди, і вони, звичайно, теж десь так, коли попадають в різні інтриги чи зацікавлені щось прокоментувати. Хоча, якщо говорити про політичну діяльність, то звичайно церква вона стримує себе від політики, тому що політика воно це завжди мінлива справа. Сьогодні одні є на сцені, завтра інші. Церква, ну, має... церква як інституція загалом, але чи конкретні священники можуть мати просто симпатії політичні? Можуть мати, але я думаю, що і зрештою церкви це вчить, що з моменту, коли священник став священником, він перестає бути приватною особою, він стає людиною публічною, він представляє церкву, тому що він не є священником з 8 ранку до 6 вечора, він є священником 24 години на добу. І тому його позиція, його коментарі мають бути його приватними. Тобто, якщо він вже висвітлює це в засобах масової інформації, чи взагалі в Фейсбуку, чи Інстаграм, чи інших якихось мережах, то тоді група людей, яка зрештою його шанує як священника, може, ну, теж розділитися, тому що хтось приймає його думку, хтось не приймає думку. Тому церква рекомендує священикам стримуватися від будь-яких політичних коментарів і інтриг, які, зрештою, завтра політики між собою можуть вирішити, домовитися. А священик залишиться вже з таким певним, скажімо, тавром про те, що він десь стригає якісь політичні речі. Ну, це так. І це тавро часто може лягати загалом на всю церкву. Однозначно, всю церкву. Теж, але як... В випадку, скажімо, коли справді церква потрапляє в якісь неприємні ситуації, як, на вашу думку, ну, вона мала би комунікувати? Я маю на увазі якісь такі не дуже приємні речі. От, скажімо, недавно на Львівщині була ця історія в Славському, знищення розписів Сосенка в церкві. Конкретний священник вважає себе правим. Церква мовчить, якби керівництво церкви, і лунає багато критики. Всі ці проблеми, які виникають часто з береженням пам'яток архітектури, вони мають набагато глибші коріння і причину, тому що ми дивимося на все більш глобальніше, скажімо, з Києва чи з Львова, але коли дивитися на те, що, наприклад, Департамент охорони культурної спадщини ніколи не звертав увагу ні на цю церкву в Славську, ніхто там не думав над тим, які там фрески цінні чи не цінні. От також схоже було в інших місцях, де, знаєш, біля печер побудували каплицю. І в нас Стільську, так є, так. Стільську, так. В нас чомусь так є, що коли щось починає тріскати, бо валитися, або хтось щось перебудував, звичайно, за власні кошти, люди, які, ну, на це дивляться зовсім інакше, вони з тим живуть кожен день. Вони кажуть, ну, добре. Була церква, там кинувся грибок, ніхто нічого не робив. Вони десь зверталися, писали, просили, жодної комісії не було. Коли це вже сталося, скажімо, стався такий неправильний крок теж зі сторони громади, тоді ми всі починаємо звертати увагу і шукати винних. Але винні, я думаю, в тому є усі ми. Чому? Тому що це є питання до нас. Наскільки ми справді зуміли побудувати в нашій країні
контролюючі органи за якістю. От. Я мав трошки інше. Зрозуміло, що мають бути контролюючі органи, але ну, церква як інституція, яка відповідальна за дух людини, ну, за цей от культурний, тонкий культурний прошарок, можна б сказати, то чи церква має мати якусь позицію з таких питань? Тому що для священника якийсь, я не знаю, там чиновник з районної адміністрації, який каже, що не можна цього робити, з відділу культури, він, ну, геть не авторитет. Натомість керівництво церкви все ж... Однозначно, з тим священником і інших випадках церква проводила бесіди, рекомендації, але ми повинні ще звернути увагу на одну таку цікаву річ, на яку, можливо, часто не звертається, що церква – це є сукупність релігійних громад, малих громад, які мають статус юридичної особи. І кожна парафія, окрім того, що там є священик, призначений єпископом, складається з так званої десятки-двадцятки. Це є група людей, які юридично утворюють громаду. І я хочу сказати, що завтра вони скажуть, ми не хочемо цього священика бачити. І вони мають законне право, згідно українського законодавства, цього священика позбутися. А церква, як будівля, вона є у користуванні чи у власності не того священника і навіть не самої церкви як структури, коли ми говоримо про єпархію, але конкретно в цієї групи людей, релігійної громади, яка живе в тому селі. І, наприклад, деколи вони мають повне право сказати, ми хочемо зробити ремонт таким чином, тому що це є наші кошти, це є наша громада, священник нам даний просто єпископом на певний час, але ми маємо всі законні підстави приймати рішення. І вони мають законні підстави приймати рішення. І тому є тут, скажімо, колізія навіть правова, тому що якщо... Тобто якогось безпосереднього впливу керівництва церкви на дрібніших священників немає? Немає, тому що, ну, ми мали приклад, коли, наприклад, православні громади переходили з одної церкви в іншу церкву. Чому не переходили? Це не переходив священник, це переходили люди. І часто священник, який хотів залишатися в іншій, він мусив просто згодитися з волею людей і перейти. Це те, що зараз в державі ми розвиваємо територіальні громади. В церкві це законодавство окремих громад, воно ще існує з радянських часів, і його держава не поміняла. Тобто в Україні, якщо ми говоримо про, наприклад, про Львівську архієпархію, це є сукупність малих таких територіальних релігійних громад, які з власного волевиявлення створили релігійну громаду, вони є... Ну, але все ж, коли ми говоримо от про якусь там суспільну критику, то суспільство, ну, не дуже розуміє оцього юридичного поділу, і, як ви справедливо сказали, от діяння окремого священника теж лягають плямою на всю церкву. Хочу сказати, що на сьогоднішній день синод єпископів УГКЦ нашої церкви створив вже окремо таку комісію, сакральну комісію, яка, ну, ті такі моменти викликів, труднощів, де, зрештою, сама громада на законних підставах приймає рішення, наприклад, оббити фрески і обклеїти їх плиткою якогось незрозумілого виробництва. Ну, для таких моментів ця сакральна комісія мала би десь інспектувати зі сторони церкви. Тобто, коли ми бачимо, що державні органи... Тобто, ще перед тим ви маєте на увазі. Тобто, вони би мали десь конспектуватися. Священник мав би заявити, я хочу таке. Ну, це в випадку, якщо священник бачить в цьому хоч якесь можливе припущення, ну, порушення, я маю на увазі, тоді він може звернутися. Однозначно. Я вам скажу, що це дуже правильно, навіть тому, що навіть в випадку гарнізонного храму у нас було дуже багато дискусій у Львові, коли ми розпочинали реставрацію фресок храму, власне, як це робити. І, наприклад, я не є спеціаліст, я не був спеціалістом по реставрації фресок, тому ми ще тоді прийняли рішення зі священниками, що ми створимо таку раду, наглядову раду реставраторів. Різні реставратори, які часто між собою теж не ладили, вони мали різні погляди на реставрацію, але вони приходили разом, ми брали шматок стіни, вони дивилися, казали, оце реставруємо таким-то методом. От. І коли там більшість голосувала, що так, ну тоді ми вже мали, це, скажімо, не було якийсь там законодавчий орган, але вони були так, експерти. Ну так, це рішення фахівців. Я думаю, що ці всі випадки, які от ми мали тут по Західній Україні, які виникають, зрештою, в Україні, вони десь нас ведуть до того, щоб такі експертні ради на рівні волонтерства були створені, і це, зрештою, допомагає як і громаді, так і священнику, і прийняти справді правильне, виважене і фахове рішення. А от дивіться, ще один момент хотів зачепити, не про сакральні споруди, але от, наприклад, була оця ідея, це якраз не церкви, Прикарпатського університету, збудувати хресну дорогу на гору Пікуй.
ну, багато любителів природи, туристів обурилися цьому, але це рішення університету, який, ну, стверджує, що вони там щось погодили собі з церквою. От як в таких випадках діяти? Тут ніби немає прямої шкоди культурі, але, ну, природі. Я вважаю, що такі випадки, вони ще більше відвертають тих людей, які до церкви не ходили, від того, щоб йти до церкви. Так. І ми просто повинні, ну, бути адекватними, що християнство – це не є якийсь шаманізм, чи релігія ідолопоклонства, чи, зрештою, пошук, чи робити щось всупереч всім іншим. Це все ж таки виважена релігія уваги, милосердя, доброти, те, що, зрештою, нас вчив Христос. Тому я думаю, що такі якісь моменти хресних доріг на вершини гір і все інше, це занадто так, за дуже альтруїстично, і воно, ну, ми можемо піти до церкви помолитися, не обов'язково йти на гору Піку і хресною дорогою, можна помолитися в церкві, а на гору Піку піднятися просто як турист. Як туриста. Тому тут... Дякую за цю вашу думку. Хотів от ми згадували там про соцмережі. От ви не відчуваєте, немає у вас відчуття от роз'єднаності серед українців? От люди... Ну, фактично вони в соцмережах або конфліктують, або замикаються в своїх таких інформаційних бульках, ну, викидають всіх інших там людей з протилежними чи з якимись іншими думками. І от як з цим? У вас немає цього відчуття? Ви знаєте, що наша країна переживає те, про що писав колись Хантінгтон в своїй статті про зіткнення цивілізації. Mm-hmm. От, і ця війна на сході України, і Майдан, Революція Гідності, і наша поведінка сьогодні – це є ніщо інше, як зіткнення тих цивілізацій. Ми маємо нагоду бачити тих людей, які просто думають, що краще взяти, видалити друга з Фейсбуку, ніби, ну, і жити щасливо. Бачимо людей, які шукають діалог, порозуміння, от, шукають десь намагання, ну, будувати щось разом. От. І... Але це, розумієте, це більше йдеться не про цивілізаційний розлом, це коли люди одного походження, однієї віри, ну, скажімо, там, львів'яни конфліктують між собою. От про це йдеться. Це не йдеться, що там східняки, західняки. Ну, але головна ціль... Воно поглибився оцей розкол дуже... Головна ціль полягає в тому, все ж таки, що ми з вами всі прагнемо, навіть в тих дискусіях ми прагнемо доброго, хочемо добра для цього, але, на жаль... Але добро має бути моє. Так, добро має бути приватною власністю, і це є неправильно, тому що все ж таки ми, говорячи про це зіткнення цивілізації, ми говоримо про добро як скупне загальне благо, де один одного поважають і де є... Як казав Левінас у своїй концепції відповідальності за іншого, от, де ми маємо бути справді співвідповідальні. От, тому що горе іншого чи трудність іншого – це для мене ставить запитання, що я можу в цій ситуації зробити, а як би я поступав, знаєте. Я от дивлюся сьогодні, наприклад, проїжджаючи повз місце, де була аварія, зробився затор тільки через те, що люди фотографували цю аварію. Тобто ми, живучи навіть у Львові, нам цікаво сфотографувати чиєсь горе, можливо, десь внутрішньо потішити себе, що добре, що не зі мною сталося, і потім десь виставити на Фейсбук і зробити з цього сенсацію. Це є питання десь до наших, знаєте, до нашої голови, до наших мозгів. Що ми думаємо, як ми думаємо сьогодні? Чи ми думаємо, дивимося на своє життя тільки через призму Фейсбуку, Інстаграм і соцмереж, чи ми все ж таки намагаємося якось реально дивитися, жити і брати на себе відповідальність? Тому що в нашій країні і в нашому місці є криза відповідальності. Тобто криза відповідальності несе, не, ну, можливо, криза відповідальності якось розширити оцю тезу. Так, криза відповідальності полягає в тому, що ми звикли тільки на когось одного показувати пальцем, що він є винен, але не готові брати самі на це відповідальність. Тому що навіть в аспекті політичному чи будь-якому ми щось живемо, що має бути цар, імператор, має бути мер, має бути голова адміністрації. Вони всі мають нам поприбирати вулиці, вони всі мають перші кидати сміття в смітник. Вони всі мають... Зробити так, щоб нам це все було нескладно робити. Так, а ця проблема ще, знаєте, початок ХХ століття, тоді вже говорилося про те, що
відповідальність за інших, відповідальність за себе самих лежить також на нас. Тобто ми маємо бути співвідповідальними і не маємо бути тими, хто тикає пальцем, але тими, хто має почати зміни. Хотів би зачепили, ми коротко на початку зачепили про стосунки церква-політики, церква-політика, але от яка, де, все одно церква як інститут суспільства все одно, ну, якби є присутня в політиці. Та от де є оця межа? Тобто та ж УГКЦ, наприклад, так, не підтримує там жодних політиків, але, наприклад, під час майданів займала виразну політичну позицію, так? Під час обох майданів. От де ця межа? Ну, знаєте, церква, вона і виховує політиків. Ми не скажемо, що політики, які є в країні, що вони не ходять до церкви, не слухають проповіді, не використовують, зрештою, проповіді церкви в своїй політиці і в цих там гаслах, в самому іншому. Тут десь межа все ж таки, церква не може конкретно сказати прізвище політичної партії чи політика, якого вона підтримує, але вона завжди буде підтримувати правду, пошану до гідності людини і буде підтримувати тих політиків, які дбають про державу, які не проповідують в своїй політичній програмі те, що вони будуть готові дбати про державу, а зі сторони Росії. Там через кого. Але розумієте, людям вірним важко розібратися, бо всі політики кажуть, я за правду, я буду боротися за український народ. Ну, я відверто, я не знаю жодного українського політика, який би інакше говорив. Та? Питання інше, що за цими словами стоїть, і чи церква може допомогти розібратися в цьому? Церква надає таку, скажімо, аналітичну оцінку. Тобто вона не каже конкретно про політика, вона говорить про те, які якості мала б мати людина, яка справді, з точки зору нашої, є готова відповідати за країну. І що ця відповідальність не просто декорації, чи якісь лейбли, якісь етикетки, але що це є справді зміст життя. То, що ми згадували на початку, що церква говорить про життя, про кожен день як подарунок від Бога, але ми є ті, які своєю свободою наповнюють цей зміст. Якщо хтось нам розказує якісь утопічні ідеї, або спекулює на питаннях мови, або намагається просто ввести в оману, і потім люди, ну, в кінці що, нарікання. Все нарікають. Ну, тоді це питання до нашої свідомості, наскільки ми справді усвідомлюємо, що від нашого так залежить доля країни. І нема чого потім казати ні чи нарікати, тому що тут десь ми от обрали, то й обрали, і живемо. От. Церква тільки застерігає в тих обставинах, скажімо, ставить такі певні бордюри на тротуарах і пояснює людям, що це тротуар. Тротуар – це не дорога. По тротуарі машинами не їздять, по ньому ходять ногами. От, якщо хтось з політиків каже, я вам всі тротуари зроблю дорогами, ви будете їздити і вам буде свобода. Не вірте таким так. політикам. Та. Хотів ще зачепити таке питання, от якби вплив церкви, та, от, в Західній Україні, там у Львові, ну, наприклад, УГКЦ, цілком сміливо можна назвати панівною церквою. Так? Це, і от оцей вплив і розширення цього впливу. Та? От, як церква працює, маю на увазі, з дитсадками, школами, вузами. Бо церква, я знаю, достатньо активно з цим працює. Ну, бачите, церква так історично склалася, що на Західній Україні вона більш активніша. Хоча, звичайно, це теж є певні ризики, ставить знаки питання. Тому що часто на тих територіях, де церква є дуже активна, також створюється велика група антиклерикалістів, які, звичайно, вибудовують стосунки, шукають причини, як церкву, скажімо, ну, там, закинути. Ну, завжди, якщо є, кажу, панівна, то завжди, так. звичайно, опозиція. Тому це перед церквою ставить певні завдання, справді, ну, знати свої межі, де вона має бути присутня, де вона не має бути присутня. Звичайно, в релігійному середовищі завжди хоче, щоб був присутній священик, щоб прийшов чи то до школи, чи дитячий садок, чи це. Але тут все ж таки залишається, ну, верховенство людської свободи. Ми не можемо, як церква, навіть заставити людину ходити до церкви, чи там молитися, вірити. Ми можемо їй сказати, що є такий формат життя. Але ви можете впливати, наприклад, на політиків, які можуть запроваджувати, ну, наприклад, обов'язкові уроки християнської етики або щось подібного. Ну, знаєте, я вам скажу так, що буває такий досвід, що деколи люди, які мали цей обов'язковий урок християнської етики, з плином часу, коли вони переживають турбулентність і ними тресе, вони починають
це все вертати назад і в тих моментах знаходити якийсь порятунок. І навіть дякують за те, що колись, будучи там підлітками, чи в такому віці, коли багато думок, а мало відповідей, що вони тоді десь це прослухали, бо це їм дає якесь вприття. Коли ми сьогодні живемо в світі, який просто наповнює людей такими ідеями одноденними, знаєте, і сходить сонце зранку, і ви думаєте, ну як далі жити. Ну то все ж таки ідеї, які десь формують характер людини, внутрішньо наповнює її змістом, фундамент дають, вони все ж таки залишаються вічними. Тому от дивіться, фактично останнє питання, бо небагато часу. Церква справді дуже багато займається освітою, від маленького до великого, і це позитивний вплив. Хотів запитати, от, скажімо, є от Український католицький університет, ну, скажімо, це напевно, гордість Львова, так? І от постійно є дискусії, це от, що головне, католицький чи університет? От ви як, вам все-таки, я так розумію, ближче, що це католицький, так? Тобто це все-таки релігійна освіта чи універсальна університет? Я скажу так, що і католицький, і університет можна поставити дорівнює, тому що католицький – це є вселенський. Це коли ви отримуєте освіту, яка дає вам можливість дати собі раду в світі. Тому що католицький університет не виховує суто, скажімо, людей, які будуть працювати в Україні. Все ж таки наша ідея є давати кадри для цілого світу, для того, щоб Україна мала і підтримку. І працювати не в церкві, а так. Єдине, що, знову ж таки, кажу вам, що церква ніколи не піде на ті моменти, коли в слові «університет» хтось починає розуміти, що можна забрати бордюри і зробити з тротуару дорогу. Я розумію, що толерантність чи свобода сьогодні це дозволяє, але все ж таки церква, вона залишає цю традиційну стежку, якою люди можуть йти свобідно, і ніхто не буде оглядатися назад, тому що хтось там поїде машиною за нею. Тому що вона, знаєш, це є тротуар. І ми не можемо... ми можемо все порозбирати, ми можемо всі тротуари міста Львова, України зробити дорогами, але ми все ж таки поважаємо те, що люди хочуть бути пішоходами. От, і тому тут церква, тут ми виховуємо фахівців. Дякую вам, Владику. Була надзвичайно цікава розмова. Нагадаю, що сьогодні у студії Західнет Лайв був Владика Степан Сус. Мене звати Олег Онисько. Дякую, що читаєте і дивитесь Західнет.